Доброго дня, шановні глядачі і глядачки, і сьогодні з вами знову Сувок Довбаний. Дякую за коментарі, дякую за відгуки на минуле наше відео, де ми з Наталкою розмовляли про летючу мишу. Ну, верніше, я навіть не знаю, як її назвати, летюча миша, кажан, ну, не знаю, чесно кажучи, я вже зараз якось розгубилася з визначеннями він, вона, воно, ну, словом, минуле відео, я сподіваюся, що ми навели достатньо доказів того, що радянська версія отої летючої миші, вона була спотвореною версією того, що справді є оригінальною оперетою, до якої написав музику Штраус. А в коментарях було таке запитання, що а як совок бачиться з інших країн? І сьогодні я хотіла з вами поговорити саме ось на таку тему, як совок бачиться з інших країн. Ну, справа в тому, що я зараз в іншій країні, я в Словаччині, в Братиславі, але зазвичай от з такого запитання, як совок бачиться з інших країн, ну, в мене виникає трохи таке бажання, знаєте, окреслити якось межі, тому що, ну, таке велике дуже запитання, і, звісно, перша на нього відповідь по-різному. По-різному. Одні люди зневажають, одні люди ненавидять, одні люди, є такі люди, що й досі люблять. Але по-різному. Ну, а з іншого боку, щоб говорити сьогодні, то треба якось окреслити це запитання, окреслити межі. І я собі сказала так, що як совок бачився з інших країн, коли він ще був, бо в мене є такий досвід спілкування з мешканцями інших країн, і як до нього зараз ставляться. Ну, і, власне, трошечки зачепити тему, як це було до мого народження, як це було в СССР, наприклад, десь таку постсталінську епоху. Отже, от про це сьогодні ми будемо говорити. Ну, перше питання, як совок бачився з інших країн. Коли я була студенткою, в мене були дуже-дуже такі обмежені, але все-таки були контакти з моїми ровесниками з інших країн. Як це сталося? Я жила в Вінниці, я навчалась у Вінницькому педуніверситеті, і у Вінниці в ті часи, ну, це десь було ще, коли я вчилася в школі. Не знаю, в який момент це сталося, але в кіосках продавалися журнали польською мовою. Пшиячулка, щось там, Пшиятель. І були люди, які купували ці журнали, купували вони їх, мабуть, заради моди, там якісь рецепти, була якась там смішна рубрика «Пан і пані». Я ці журнали теж пару раз купувала і намагалася щось там почитати польською в них. А потім я якось купила журнал «Польша», і цей журнал вже видавався російською. Але це була польська редакція, яка робила російською спеціально для СССР журнал «Польша». І я от в цьому журналі знайшла рубрику «Друзі по листуванню», якось так вона називалась. І я, ну, знаєте, 17 років, чим би тобі, дівчино, зайнятися? Я написала туди листа, що хочу листуватися з польськими друзями. І відповіді не було ніякої. Пройшло десь півроку, і раптом мені приходить лист з Польщі. А виявляється, там було багато таких, як я, бажаючих. Це був 86-й рік, здається, було багато вже бажаючих листуватися. І листи приходили мені не тільки з Польщі, а з СССР всього приходили ці листи. І у них, звісно, була така певна квота, що прийшов лист, і його вони не можуть в цьому номері надрукувати, а вони там десь через кілька місяців аж його друкували. Ну, і я тоді не знала, що якщо я пишу, наприклад, у серпні, то його в вересні не надрукують, бо вересневий номер вже давно зверстаний, підписаний, пройшов всі цензури. Словом, мені приходять ці листи. Я таким чином познайомилась з кількома ровесниками своїми саме з Польщі. І тут треба що сказати, що тих листів було багато, дуже різних. Були якісь такі, ну, трошки такі, знаєте, флірт, амурні. Були якісь такі листи, що і так відчувалося, що от людина шукає собі якусь споріднену душу і хоче її знайти через листування. Ну, я, може, теж хотіла таке щось знайти, ну, зараз я так розумію, що це нереальна була річ. І були справді листи тих, хто хотів листуватись
І не просто не шукали споріднену душу, а були люди, які хотіли дізнатися, як живуть в СССР. І от з тієї от групи цих листів, які приходили, я про два хочу розказати. Ну, тому що там було багато таких, на які я взагалі не відповідала. Ну, це нереально було. Це листування, воно тривало недовго, бо виявилося, що для мене це якось так і емоційно було важко. Я переживала, як це там написати, щоб там прочитали, чи ще щось таке. І врешті воно десь через рік це листування затихло. Але було два моїх два листи, на які я кілька разів відповідала, і в нас було якесь певне таке тривале листування. Отже, один лист був від дівчинки з Польщі, яка навчалася теж на якомусь варіанті істфаку. Я тоді тільки поступила на історичний факультет. А ця дівчинка, вона навчалася на археології, по-моєму, чи щось таке. Десь, здається, може, і в Варшаві. Тобто в неї був такий чіткий намір за допомогою цього листування поліпшити свою російську мову. Ми листувалися російською. І вона писала, що вони там вчили в університеті, ще щось. Я їй теж щось таке описувала. А друга переписка, яка мені дуже запам'яталася, о, це була переписка з хлопцем. Він написав мені листа українською мовою з Польщі, і це був українець, який жив в Польщі. Тобто, в мене було от дві можливості в СССР, ще був СССР, це був 86-87 рік, дізнатися, що про СССР думають ті люди, які жили в Польщі, дві молодих людини. Я не пам'ятаю, чим займався отой хлопець-українець, ну теж він чимось займався. Молода це людина, він був молода людина. Додам, що я тоді нічого не знала про операцію «Вісла» і всі інші речі. І взагалі я важко собі уявляла, як він там опинився, і що цій родині, що його родині довелось пережити. Так от, дівчина, яка займалась, вивчала археологію, вона мені писала російською мовою, що вона там любить, які книжки читати, ще щось таке. А я тоді дуже любила читати Юліана Сімеонова. І я їй написала, що я дуже люблю читати Юліана Сімеонова про Штірліц і таке інше. Це такий цікавий такий автор, ти його прочитай. Я от недавно читала книжку і тра-ля-ля на три сторінки. Я думаю, ну, словом, це було дуже, дуже емоційно, дуже підлітково, як для 17 років. І от вона мені пише у відповідь, що я пішла в бібліотеку і хотіла прочитати книжку, яку ти читала. І мені там дали книжку. Сімонов. Їй дали Сімонова. Замість Юліана Сімеонова, який писав такі шпигунські романи, їй дали Константіна Сімонова, який писав про Другу світову війну з радянського боку, з радянського погляду. І щось йому дали живе і мертве, чи ще щось таке. Я Сімонова дуже так не любила, я його погано знаю, тому зрозуміти, який саме з тих романів про війну, я зараз не можу. Але що ж здивувало цю дівчину польського боку, коли вона стала читати радянську літературу. Ну, по-перше, вона цього не читала, це було для неї певним відкриттям. І коли вона стала це читати, то вона мені написала, що я не можу понять, чому така проблема, що він потеряв партійний білет. А там один з сюжетів якраз був, що комуніст втратив партійний квиток. І там навколо цього крутилось дуже багато різних подій, що це, Боже, це таке страхіття, це життя перекреслено, що робити, нема партійного квитка, там ще щось таке, розстріляти можуть з партії, з роботи і все інше. І вона мені пише, здивовано, що, а какая проблема? Ну, це ж просто лісточок. Почому така проблема, що він потеряв цей партійний білет? Ну, і я намагалася їй пояснити, чому така проблема, але, як бачите, з цього нашого діалогу, саме з предмету цього діалогу, мені було зрозуміло, тому що це серце і все інше, і так далі. От, а їй це було незрозуміло. Друге, ну, от таке, от так вона з Польщі дивилася на цей совок, хоч вона була в соціалістичній країні, але воно їй видавалося якимось дивним і незрозумілим.
А от з хлопцем-українцем було трошки інакше. Я дуже великим ентузіазмом взялася з ним переписуватися, тому що я так любила українську мову і все таке. Ось з дуже великим ентузіазмом. І раптом, уявіть собі, що сталося, що я йому пишу ці ентузіастичні листи, і тут починається перестройка. І в нас починаються такі трошки процеси відкритості і так далі. І я йому пишу, що ти знаєш, взагалі у нас ситуація досить така погана, продуктів в магазинах немає, всюди черги і так далі. І взагалі це так не дуже добре ми живемо. І що мені відповідає цей хлопець? Він мені пише: дорога Ксеню, я недавно побував в Україні. Ну, якось він там переїхав до Польщі. Недавно побував в Україні, і дуже це мене вразило, коли я приїхав, то мусив кілька днів підряд розповідати своїй бабусі про свою подорож. В магазинах, як на мене, пише він, нічого не бракує. Ну, от таке. З чим він порівнював ті наші магазини? В Польщі, видно, теж була така тоді якийсь момент нестачі. Може, на той момент в Польщі було ще гірше, але я це прочитала, в магазинах нічого не бракує. І стала думати, що ж я йому напишу? Що напишу цьому хлопцеві? І я, чесно кажучи, думала, і на цьому ця переписка заглохла. Бо чогось мені здалося, що якщо я почну його зараз переконувати, що в магазинах таки чогось бракує, це перебудова чи ще щось таке, він мене не зрозуміє. Ну, але тут почалася ще яскравіша перебудова, і ці переписки заглохли. От, власне, це було, як за кордону тоді сприймали совок. Ще я можу додати один важливий момент, як сприймали совок взагалі і його громадян. Бо в мене був ще один такий досвід, вже десь через пару років після цієї переписки, коли вже ого-го, все було дуже так. Я раптом у Вінниці зустріла на вулиці серба. Ну, я не знаю, звідки взявся той серб на вулиці. Я собі йшла і зустріла серба. Чогось він мене спитав, як пройти в бібліотеку. І я його кудись там проводила, і навіть щось там з ним розмовляла, і він хотів купити електричний самовар чи що, і просив, щоб я йому допомогла. Ну, до свідання, розійшлися ми. З цього всього я пам'ятаю один факт, який мене вразив. Для нього всі, хто жили в СССР, були росіяни. І він мене називав «руская». Він казав: «Руская! А помоги мені купити електричний самовар». Я казала: «Я не руская, я українка». А він казав: «Ну, понятно, руская. А де в вашому місті можна попити кофе?» Ну, мене це просто дуже здивувало, але це був такий певний, звісно, я не можу сказати стереотип чи що, але для мешканців інших країн, і країн соціалістичного табору тоді, і мені здається, і дуже довго після розпаду СССР, всі, хто жили в СССР, це були русські. Вони мало розрізняли цих національностей. От цей хлопець з Польщі, він знав, що він українець, і він мені писав як українці. А всі інші, вони вважали, що це русські, і відповідно до цього ставились. Ну і можна сказати, що СССР і тоді через російську мову свою політику поширював, через різні курси російської мови і так далі. І радянська влада не намагалася подолати цей стереотип. Не намагалася. Тобто для них усі, хто з СССР, вони всі були русські. Ну і це були такі, скажімо так, ну, якісь світлі спогади з юнацькі, як воно відбувалося. А далі я розкажу трошки більше про те, що було, скажімо так, не таким світлим і навіть трохи дивним в тому, з чим я зустрілася. Отже, частина друга не така світла, як перша. Як бачите, в першій частині я собі розповідала своїм ровесникам щось гарне, і якщо траплялись непорозуміння, то з приводу відсутності продуктів в магазинах чи того, що мене називали «руская», але окупантом мене там ніхто ще не називав. А в другій частині трохи смутніше. В другій частині про Чехословаччину, про Чехію, про Словаччину. І 68-й рік.
Я знала про події в Чехословаччині з дитинства. Чому я про це знала? Тому що, по-перше, в нас була така книжечка, я її показувала в якомусь совкові до подій в Чехословаччині. І я її любила в дитинстві читати. Ну, в мене такі збочені смаки були в дитинстві. А по-друге, я колись знайшла газету «Комсомольська правда». Я шукала, знову ж таки, Юліана Сімеонова, «17 мгновінь весни». А воно вийшло в листопаді 68-го року. Я колись знайшла в селі ось цю газету «Комсомольська правда», в якій було 17 мгновінь весни, листопад 68-го року. Я це дуже запам'ятала, знаєте чому? Тому що це було 20 листопада 68-го року, а я в листопаді народилась. І далі там були якісь історії, репортажі з Чехословаччини, причому такі жахливі історії про дівчину, яка мала накласти на себе руки в знак протесту присутності радянських військ. І там це описувалося, що це її змусили, це шантажом, це така провокація, це значить те саме, якісь там листи наводились. Ну, я читала, я довго не могла заспокоїтись, я дуже часто згадувала листа цієї дівчини. Що ж ти таке? Що ж це за нелюди, які змусили от молоду дитину таке страшне з собою робити? А я потім дізналася, що це були там і самоспалення, і все. І це мені залишилося так, чимось таким травмуючим. Ну і я ж думала, що правильно туди зайшли радянські війська. Тому що ж це там за люди, які отак знущалися, якісь імперіалісти. Але родина моя зустрічалася з громадянами Чехії і Словаччини. І ці зустрічі до мене теж доходили. По-перше, колись, по-моєму, вже розповідала, моя мама якось в ресторані, вона приїхала в Київ, в відрядження чи в там якихось справах, на один день і вона побігла в ресторан з'їсти комплексний обід, бо треба було й щось поїсти, а ну, не було більше де, в ресторані там якусь гривню, рубель платили і давали комплексний обід, і вона опинилась за столом зі словаком. Це вже було після 68-го року. Мама про це любила розповідати, що словацька мова дуже схожа на нашу і так далі. Але, ну, що мене зараз дивує, що вони нічого не говорили про 68-й рік. Нічого не говорили взагалі. Вони говорили про Раду народну в Кошице, бо коли цей словак сказав, що він з Кошице, то мама, як випускниця істфаку і вчителька історії, вона зразу згадала, що там якісь комуністичні рухи відбувалися, і сказала, о, це там було створено, а він сказав, о, і вони стали говорити про Кошице і про якусь хокейну команду чи ще щось таке. А потім сталося так, що мій брат рік жив в кімнаті з чеським студентом. І я не знаю, про що вони там спілкувалися. Зараз мій брат каже, що він навчився читати чеські спортивні газети за цей рік і опанував таким чином чеську мову. Але до мене дійшла одна така фраза, що брат розмовляв з тим хлопцем про те, як ставляться в Чехословаччині до Радянського Союзу. І той сказав, що ставляться погано, тому що коли побачили танки на вулицях, то подумали, що це окупація. І я ходила, знаєте, дитиною совєтською і думала сама собі, які вони нетямущі, ну яка ж це може бути окупація? А зараз я думаю, а що це було? Що це було? Люди встають, виходять на вулицю і бачать танки. Що це? Це окупація, але в гарних традиціях совєтських це, звісно, назвали там дружеська помощ, спецоперація. Як ви бачите, нічого, по суті, не змінилося. Це традиція була давня російська, есесерівська, не називати речі своїми іменами. І я, наприклад, як дитина, то я вважала, що це не окупація, це ж пішли помочь нашим братам, тому що ті імперіалісти, вони знущались над ними, вони змушували потім молодих дівчат накладати на себе руки. От така я була нетямуща. А тепер, знову ж таки, повертаємося в наш час, як ставляться тут, де я
знаходжуся в Словаччині. Ну, звісно, в мене своє коло спілкування, як ставляться до Совка. Ну, комуністів, ті люди, з якими я спілкуюсь, вони ненавидять. Я розмовляла тут з кількома людьми, які пам'ятають оці совєтські танки на вулицях. Розмовляла. У мене тут є одна знайома, якій тоді було щось 5 років чи що, і вона каже, я пам'ятаю танк на вулицях. Інший мій знайомий розповідав, що батько його друга загинув, його вбила оця радянська армія, його застрелили, він десь там протестував чи що. Тому вони ставляться негативно. Вони вважають це тим, що було окупаційним, а комуністи, які тут намагались створювати якісь колгоспи і так далі, вони залишили про собі, в тих людей, з якими я спілкуюсь, вони залишили погану пам'ять. Погану. От наша добра приятелька тут, Моніка, вона розповідала, що в її батьків теж забрали корову в колгоспі, все інше, і як її мама ходила потім працювати в колгоспі, і вона доїла цю свою корову. Тобто це в них однозначно негативний комуніст. Це якби совок, комуністи, це негативне. Я чула і допускаю, що є люди, які ставляться позитивно. Я, ну, дуже мало таких зустрічала, але тут є люди, які сприймають, ну, Росію сприймають як позитивно досі. І деякі совкові речі вони сприймають схвально. І, наприклад, в мене була така розмова тут з одним словаком старшого віку. Ми розмовляли про війну і таке-сяке. Я почула повний набір стереотипів щодо цього. І коли ми стали говорити про Крим, то він сказав, ну, кримські татари, ані ж були, їх правильно виселили, ані ж були колабораціоністи. І я, як то кажуть, в мене слова зникли. Я потім розмовляла зі своїм братом. Він каже, це тобі словаки сказали, які брали участь в Другій світовій війні на стороні нацистів німецьких. Вони тобі сказали, що кримські татари співробітничали. І це є, ну знаєте, це є причина, щоб жінок, дітей в 3 дні повантажити вантажівки і виселити. Але цю людину я зустріла от минулого року, і такі люди теж існують. Тобто, ну, різні є люди. Я не можу сказати, яких більше. В моєму оточенні воно майже 100% таке антикомуністичне, але з ким я близько спілкуюся. Але за ним є різні люди. І якщо ми поговоримо, звідки взялися ці різні люди, то тут багато років їм промивали мізки. СССР багато років, і Росія після того, вони вели свою пропаганду, вони продовжують її вести, і це нікуди не ділося. І ця пропаганда, ну, в багатьох речах я її зустрічала, і далі я сподіваюся, що ми про цю пропаганду ще докладніше поговоримо, тому що я познаходила якісь там докази того, як це відбувалося і в Словаччині, і в мене якісь є вже особисті враження від Австрії, і сподіваюся, це буде цікаво. Ну, ось це друга частина про те, що було не таким веселим, не таким приємним, а що мене дивувало, це те, що стосується подій в Чехословаччині і окупації радянською армією, ну, взагалі, це армії країн Варшавського договору, окупації Чехословаччини в 68-му році. І в третій частині запропоную вам почитати журнал «Всесвіт». «Всесвіт» – це журнал, який випускався в Українській Радянській Соціалістичній Республіці дуже довго, потім він в Україні, він і зараз виходить. Це журнал перекладів з іноземних мов. І от я випадково знайшла в мережі журнал за 58-й рік. Я зразу хочу сказати, що я читала старі випуски цього журналу і раніше, з дитинства читала, в нас вони були. Але тут я знайшла за 58-й рік, і зараз спробую вам його показати. Отже, це, як бачите, листопад 58-го року, літературно-художній та громадсько-політичний журнал, орган спілки письменників. Ну, тобто, тут перекладали твори, які писали письменники інших країн про СССР або про своє життя, але
Як, щоб ми про них не говорили, це письменники писали їх такі самі із інших країн. Їм доплачувала радянська пропаганда чи ще щось таке, але вони це написали. От, наприклад, Поль Елюар, «Країна рад, надія наша», хороший твір, «Дзеркало людське», «Країна рад, єдиний вільний шлях», французькою переклав Микола Терещенко. Не знаю, чи це той Терещенко, чи він пов'язаний з відомою українською родиною, але Поль Елюар, я думаю, що ви чули це. Далі ми бачимо вірш «Жовтень рідний». «Від Виборга й Охти до Смольного, червоні загони, революція йде» з німецької, 52-й рік. «Хеціфан, синам жовтня» з китайської, «Голос миру» і так далі. Ну, як ви бачите, «Уклін революції», «Кланяюсь по-польськи революцію», «Могилам Сталінграда» переклала Марія Пригара. Йожеф Надаш, це хто у нас, Йожеф Надаш, мабуть, угорська. Як, ну, Варшавський договір тут весь, це румунська, жовтень свобідний, червоні вогні блискавиць, Андрій Мястківський. Далі Йозеф Гора, це хто у нас, мабуть, чехи чи словаки? Чеська. І Штефан Жарий, «Нова зірка». Ну, що «Нова зірка»? «В небо стрелила Росія першу зірку без ракети і балістичного закону». Це жовтень був їхня перша ракета. Це словацькою вже було. Але чим мені цікавий цей журнал, що тут Мілош Корно, словацький письменник, він публікує роман «Повернуся живий». І цей роман якраз присвячений, зараз поверну, щоб ви бачили, герой Радянського Союзу Ян Налєпка. Він присвячений словакам, які воювали на стороні німців. Чи як це правильно сказати? Словацька армія, яка окуповувала Україну разом з німецькою окупаційною армією, і він присвячений цим людям, які воювали в цій армії. Я коли вже розказувала, що село Лисогірка якраз воно було окуповано частково словаками, вони жили у нас у хаті, дідусь товаришував, ну, не знаю, наскільки доречно слово «товаришував». Товаришував з окупантом. Ну, не в тому сенсі, що окупанти там всі якісь дуже погані чи ще щось таке, але якщо військовий іншої країни опиняється в твоїй хаті, наскільки тут доречно говорити, що можуть виникнути якісь дружні стосунки, я не знаю. От не знаю. Ну, але спілкувався, розмовляв з тими військовими, і потім після війни, коли вже Друга світова закінчилась, дідусь хотів знайти цього словака, навіть писав Червоний Хрест. Ну, от вони там вели якісь розмови, і той словак йому казав, що він стріляє в повітря. Він не стріляє в радянських військових і взагалі, ну, громадян Радянського Союзу, яких він там бачив, і українців, тому що він вважає, що слов'янин не може слов'ян вбивати. Ну, таке у нього було якісь уявлення. Про слов'янське братство, сестринство, як це ще інакше сказати. Я стала гортати цей роман, тому що, як би там не було, він написаний словацьким письменником про словаків, його б читали, публікували, і це все було. І от що люди знали в той час, що в той час поширювали про СССР? В цьому романі я знайшла, що словаки, які приїхали, в них були якісь певні уявлення, які їм казало їхнє керівництво. В тому числі президент Тісо, чи Тісо, як його правильно. І от є такі абзаци в цьому романі, що дивується головний герой, ніби від його імені ведеться трошки розповідь, і він там дивиться і дивується, що церкви стоять. Каже, ви ж бачите, церкви стоять? Я зразу уявила, що дідусь розмовляє з словаком. Церкви стоять, коли розібрали навколишні церкви, собор великий розібрали, їх розібрали, зруйнували.
дуже таким нелюдським способом тягали там мерців, витягли з підвалу, з якихось там були якісь поховання, тягали їх по вулиці. Ну, словом, це було дуже погано. І, ну, дідусь мій не міг такого сказати словакові. Але десь вони побачили, що церкви стоять, бо церкви стояли, скільки в Києві не вибухало, 30-ті, 20-ті роки, скільки комуністи не поруйнували, все одно ще щось залишалось. А далі люди не голодні, він каже. От дивіться ж, люди ж від голоду не померли, люди не голодні тут на вулицях. І це от, я так розумію, що це про голод 33-го і далі, і про колгоспи. І що доходило, це доходило. Якщо його навіть в пропагандистському романі розвінчували, отже, це було тим людям, які йшли, їм казали, що ви йдете, бо тому що там люди з голоду вмирали і таке інше. І тому аж в 58-му році вони видають роман, де кажуть, що а ми не зустріли там голодних. Але знаєте, це все-таки дуже складно було обманювати, коли така велика кількість людей побувала в Україні, побувала в Совку, в СССР, вони його побачили на власні очі, потім повернулися. І мені, звісно, дуже цікаво було б знайти, можливо, якісь листи десь публікували з тих людей, не цензуровані, не під крилом радянської пропаганди, а от що вони писали про Україну, що вони писали про Совок. Не те, що от тут написано пропагандистське, що вони прийшли і здивувалися, як тут все хорошо, от, а ми з німцями йдемо і робимо погано. Тобто, то, що вони прийшли з німцями і робили, це було погано, але одночасно вони підживлювали такими, звісно, романами радянську пропаганду, що голоду не було, переслідувань релігії не було, і взагалі тут усе дуже добре було. Тому мені цікаво знайти якісь нові матеріали про це. Я їх поки що не знайшла, цих видань. Ну, і, власне, я не можу сказати, щоб я аж так дуже шукала. От, на перший погляд їх ніби немає. На перший погляд їх ніби немає. І я ще буду шукати, якщо щось знайду на цю тему, можливо, якісь, я так собі уявляю, можливо, якісь щоденники чи листи видані, чи ще щось таке. Те, що не було радянським. Але з того, що зараз є, то, звісно, є політичні сили, які дуже шанують Червону армію, дуже шанують здобутки в Другій світовій війні, запрошують російське посольство, коли є якісь річниці звільнення від нацистів, то навіть недавно був скандал, що мер якогось невеликого міста словацького запросив представників російського посольства на святкування. От ніби зараз він це зробив. Тому, знову ж таки кажу, дуже по-різному. Є ті, які люто ненавидять, які підтримують досі цю пропаганду. І останній компонент – це трошки про Австрію, тому що випадково ще я дізналася, як у Австрії зі ставленням до Совка. Ну, тут теж, можна сказати, з одного боку не все однозначно, в них там шанують досі Карла Маркса і Фрідріха Енгельса, в Граці, наприклад, мерка міста – це представниця комуністичної партії. Але з іншого боку, такий цікавий епізод був, ми були на екскурсії у Відні, це українці проводили, українська група для українців. І в цей момент мені зателефонувала моя колега з України. І я взяла її і кажу, я зараз слухаю екскурсію. І вона потім мене питає, а чого там говорили про площу Сталіна? А того, що у Відні, виявляється, була площа Сталіна. Зверніть увагу, Фрідріх Енгельс там є і Карл Маркс є. А площу Сталіна вони перейменували ще в 55-му році. Тому що Австрія, вона мала теж різні зони, окупаційні, мабуть, зони їх треба називати. Ну, словом, там була французька, американська, британська і радянська ці зони. І вона була ніби поділена, і йшло до такого поділу, я так розумію, як Німеччина на ГДР і ФРГ. Але якимось чином Австрії вдалося вислизнути. І як тільки вона змогла, то площу Сталіна одразу перейменували. Сталін-плац там був, але його одразу перейменували, і вже там немає площі Сталіна. І там є пам'ятник радянським воїнам-визволителям, такі пам'ятники є по всій Східній Європі і в Австрії теж.
Але коли ви читаєте про такі пам'ятники, не думайте, будь ласка, що це добровільна воля мешканців Відня зберігати ці пам'ятники. Ці пам'ятники там стоять, тому що коли звідти йшла радянська армія, вони підписували договори, що вони будуть тримати один пам'ятник. Тому що, знаєте, і тут зразу запитання, а чого раптом вони підписували такі договори? Невже такі гарні європейські люди не тримали ці пам'ятники самі? Вони ж так раділи звільненню. От бачите, отут і подумайте, чому ці договори підписувались. Очевидно, радянські військові розуміли, що тільки вони підуть, там нічого не залишиться. Тому що згадки про їх визволення, ну... Багато в чому вони такі жахливі, як і пропонування нацистів. І я скажу одну історію, яку я почула про перебування радянської армії в околицях Відня. Це така історія, яка трошки пов'язана з оперетами і з усім, і з усім. Вона стосується родини імператора Австрії. І якщо ви дивилися серіал «Імператриця» і так далі, то саме от мова йде про спадкоємця престолу, який наклав на себе руки, в нього чи депресія була, чи що таке, і це сталося разом з його коханою, вони покінчили життя самогубством десь там в околицях Відня. Ну, це дуже, звісно, сумно. Я про цю історію вперше чула в СССР, коли я читала про Імре Кальмана, і там це подавалося так, що Кальман тряхнув старіною і вже в Америці написав оперету «Марінка», поднадаєвши всім історії любві там наслідника престола і тої Маринки. Ну і так якось воно було написано, що я навіть не зрозуміла, що мова йде про самогубство. Чи вбивство взагалі досі не з'ясовано. Але яким чином це пов'язано з Червоною радянською армією? Справа в тому, що могила ось цієї Марини, цієї коханої, вона була сплюндрована під час Другої світової війни. Якщо ви зайдете в російську Вікіпедію, то ви прочитаєте, що вона постраждала. Але якщо ви будете десь там поблизу, то вам розкажуть, як вона постраждала. Коли радянська армія вела бої, звільняючи Австрію, чи окуповуючи, тут я вже не можу зрозуміти, то вони сплюндрували цю могилу. Чому вони влаштували польову кухню у склепі, де була похована ця жінка? І могила була пограбована, і там поруйновано все було. Чому я згадала цей момент? Бачите, я розумію, що під час бойових дій може страждати все, і коли треба доцільність, коли є там на цвинтарі воювати, ну то вже воюють. Але зверніть увагу, вони не воювали, вони зробили там польову кухню. Я коли цю історію дізналася, я зразу згадала відео, яке є на нашому каналі, це відео Петра Поймана, це звільнення Ізюму, і він там показує, що там масові поховання, могили, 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 і між ними, він каже, і тут росіяни, вони їли, вони тут готували собі їжу, є залишки консерв, тобто вони між могилами, не звертаючи на це увагу, вони сіли і поїли. Ну, і як виявилось, що це така традиція, вона жахався пойма, він каже, ну як це може бути, тут не можна взагалі перебувати, от, це, а їсти? Чому саме тут їсти? Ну, можна ж відійти. Чому саме ти на могилі, біля могили сів їсти свою тушонку? Так, а от така ситуація у них вже була. Вони вже робили польові кухні в склепах на цвинтарі, готували там їжу, і після того от могила сплюндрована, пограбована. Тому з цього можете собі уявити, яке є там ставлення. А ще, що мене теж там здивувало, ми ходили в монастир якийсь і бачимо таблички російською мовою. Ми кажемо, а що таблички російською мовою? А, ну, я думала, що це для туристів російських, що там культурне наслідя, охороняється, ще щось таке. А виявляється, коли були оці різні зони окупаційні, на які поділена була Австрія, так от, щоб росіяни не плюндрували все підряд, то домовились, що вони будуть на церквах, там на монастирях писати ці таблички російською мовою, що не грабуйте, це культурно є наслідя. І так ці таблички і залишилися. От це
Те, що я хотіла сьогодні вам розказати про совок, подивіться відео Петра Поймана. Воно є на нашому каналі, і ви зрозумієте, що совок не змінився. На жаль, не змінився з того часу.